Підтримуємо волонтерські ініціативи, орієнтовані на допомогу ЗСУ. Кожна наша гривня, двадцятка, сотня може стати важливою у благодійному зборі. Та ранку вдома продовжує економічна тема. Що таке цифрові гривні? Як вони допоможуть боротися з корупцією? І навіщо вони нам потрібні? Дізнаємось за мить. Їх не можна відчути на дотик чи понюхати, але ними можна розрахуватись навіть у міжнародних платіжних системах. Електронні гривні незабаром мають підсилити фінансовий сектор України. Що таке є гривня і які перспективи вона відкриває перед українським бізнесом, розповідає власник платіжної компанії Гліб Удовиченко. Він – один із тих, хто з нетерпінням очікує появи цифрової нацвалюти. Ми чекаємо дуже суттєвих покращень до кінця цього року, в принципі, в сфері фінтеху та в нових законах для поліпшення фінансової ситуації в країні. Проєкт цифрової гривні був представлений Нацбанком іще торік. Перевага такої форми грошей у надійності завдяки унікальному цифровому коду. Її можна буде зберігати у спеціальному електронному гаманці та вільно перетворювати на готівку. Ми зможемо обмінюватись гривнею або гривнею в нашому звичайному розумінні, не маючи банківських карток, наприклад, а маючи акаунти в якихось третісторонніх платіжних системах. І таким чином наші кошти будуть в нас, як в громадянів України. Головна особливість цифрових грошей – це прозорі та захищені платежі. Така технологія називається блокчейном. Для прикладу, цифровий мільярд, виділений для розбудови автодоріг, привласнити недбалим чиновникам буде складно, оскільки в самі ці гроші буде вшита інформація про те, звідки вони взялись і на що їх можна витратити. Це, так би мовити, мічені купюри за допомогою сучасних технологій. Гривня дозволятиме скоротити собівартість операцій внутрібанкових та міжбанкових операцій в національній валюті. Також можна буде проводити платежі в національній валюті без реєстрації в міжнародній платіжній системі. Гривня прискорить транзакції і зробить їх автоматизованими. Для більшої зручності користувача електронний гаманець можуть інтегрувати до програми «Дія». Оплата товару або послуги буде здійснюватися за допомогою смартфона та QR-коду. Гроші спростять видачу субсидій, а також дозволять автоматично нараховувати податки під час транзакції. Україна насправді дуже високо в списку фінтех-продуктів як такова. Тобто в нас з'явився перший в світі там мобільний інтернет-банкінг. Гривня не має технічної можливості інтегруватися з міжнародними валютними системами. І я думаю, що цей закон сприяє розвитку гривні як признаного фінансового активу у платіжних системах та на світовій арені. Цифрову гривню випускатиме Нацбанк, і вона буде еквівалентна звичайній гривні. Ба більше, під час покупок товарів цифрові гроші можна переказувати між покупцями та продавцями без жодних комісій. А тому експерт прогнозує масове використання цієї форми грошей.